По Україні вже декілька сотень є таких, яких відсудили свою пенсію. У нас, в Хмельницькій області, вже є 5 осіб, які за 2 роки їм зробили доплату до пенсії і приховали пенсію відповідно до закону про поліцію. Зараз 24 в апеляційних інстанціях знаходяться справа, 46 в місцевих судах. В основному приймають позитивні рішення.